На власному прикладі. На будинку Тернопільської обласної ради планують встановити сонячні батареї. Проект ощадної технології вже підготувало управління розвитку інфраструктури обласної державної адміністрації. Вартість інновації – 150 тисяч євро. Фахівці запевняють, що окупність сонячних батарей – 5 років і 6 місяців. Управлінням розвитку інфраструктури транспорту та енергозбереження спільно з підприємством «Сіріус» було проведено обстеження системи опалення, системи електропостачання адмінбудинку Грушевського 8. Були розроблені пропозиції влаштувати на даху даного приміщення сонячну станцію потужністю 120 кВт, яке в середньому буде виробляти в рік до 120 тисяч кВт-годин електричної енергії. Що це дає для приміщення? Для приміщення це дає скорочення бюджетних видатків в середньому в рік на 600 тисяч з терміном окупності 5,5 років по даному проєкту. Це є передпроєктна пропозиція. І крім того, ще по будинку ми пропонуємо провести реконструкцію системи.